Припинити переслідування за захист української мови. Чергове пленарне засідання сесії облради розпочали традиційно зі звернень до вищого керівництва держави. Перше у порядку денному щодо стратегічної важливості мовного питання у процесах забезпечення національної безпеки. Переконують, у часі війни це питання як ніколи актуальне. Очевидно, що проблема популяризації, всебічної підтримки та обов'язкового контролю за впровадженням і розвитком української мови є одночасним витісненням з інформаційного простору російської, є надзвичайно важливою та стратегічно обґрунтованою. Відрив від впливів Росії не може відбуватись до того моменту, доки ми не вирвемось з ворожого інформаційного поля, а мовне питання не стане частиною української військової доктрини. Ми повинні поставити глобальні безпекові, світоглядні інтереси вище за побутові. Проблемою ж, яка гальмує ці процеси, є вплив зовнішньої російської та внутрішньої проросійської пропаганди, що навіть на тлі кривавої експансії продовжує через рускоязичні інструменти нашіптувати про хороших русських. Ще одне звернення адресують парламентарям і стосується воно Романа Червінського, колишнього розвідника, якого, переконують, уже майже рік утримують під вартою за абсолютно необґрунтованою підозрою. Ув'язнення називають політично вмотивованим і вимагають забезпечити йому права і свободи громадянина. Червінський Роман Григорович десятиліттями працював для безпеки української держави. Починаючи з 24 лютого 2022 року, зі зброєю в руках захищав державу від російських загарбників. Романа Червінського утримують в одиночній камері без права побачитися з рідними. Окрім цього, стан здоров'я Червінського Романа Григоровича значно погіршився. Проте орган досудового розслідування, суд та керівництво слідчого ізолятора вже понад два місяці не забезпечують надання йому належної медичної допомоги. Звертаємося з проханням здійснити контроль за забезпеченням прав, свобод людини і громадянина Червінського Романа Григоровича та ініціювати створення у встановленому законом порядку тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з приводу розслідування фактів зловживань та порушень законів України керівництвом органів досудового розслідування та суду. А далі від загальнодержавних питань переходять до місцевих. Зокрема, вносять зміни у положення про обласну відзнаку «Доблесть Прикарпаття». Тепер подання про нагородження нею має розглядатися не довше, аніж 30 календарних днів, упродовж яких відповідні структурні підрозділи повинні або підготувати відповідне розпорядження, або обґрунтовану відмову. Факти є такі, що дуже часто такої відповіді немає, ні нагородження, ні відповіді. І, до речі, це стосується не тільки цієї відзнаки. Принагідно, я б просив регулювати питання нагородження відзнакою за заслуги перед Прикарпаттям. Така маса нагород для мене приходить на підпис, що я не годен зорієнтуватися, чи люди заслуговують. У мене є пропозиція, щоб згідно профілю та чи інша комісія це погоджувала. Погодили на сесії створення робочої групи з оцінювання корупційних ризиків у діяльності облради. Основним завданням робочої групи буде напрацювання проекту рішення антикорупційної програми Івано-Франківської обласної ради на 2024-2025-2026 роки. Як того вимагає закон України про запобігання корупції відповідно до статті 19. Під час сесійного засідання прикарпатські обранці також заслухали звіти про виконання низки регіональних і обласних програм та інформацію про результати діяльності обласної прокуратури та Нацполіції від керівників обох відомств без питань та обговорень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.